Тема в студії вичерпна з вами Анна Романенко та Щотижневий підсумок новин. Квартирна бранка, палаюча маршрутка та розподіл обов'язків між новими заступниками міського голови. Про це та інше у нашому підсумку. 21 лютого міським головою Черкас Анатолієм Бондаренком видано розпорядження про розподіл обов'язків між заступниками міського голови. Нагадаємо, 5 лютого був обраний новий склад виконкому Черкаської міської ради. Отож, Людмила Бордунос відповідатиме за роботу департаменту економіки та розвитку відділу Оперативна служба. Та комунальне підприємство Черкаські ринки, також сферою її діяльності буде входити залучення інвестицій в місто. Юрій Ботнар опікуватиметься напрямком молоді та спорту. Також у сферу його відповідальності підпадають такі комунальні підприємства, як спортивний комплекс Будівельник, центральний стадіон, дирекція парків, комунальне підприємство Черкаси Електротранс та заклади у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту. Також він відповідатиме за департамент соціальної політики та службу у справах дітей. Заступнику Ігорю Волошину дістався Департамент охорони здоров'я та заклади охорони здоров'я, а також департамент організаційного забезпечення і комунальне підприємство Кінотеатр Україна. Ігор Коломоєць відповідатиме за ті ж сфери, що й раніше, а саме департамент освіти та гуманітарної політики та заклади культури туризму та освіти. Додатково він відповідатиме за такі комунальні підприємства, як Черкаська служба чистоти та «Міськ світло. Прогнозованими стали й обов'язки заступника Ігоря Кривошеєва. А саме це департамент архітектури та містобудування, управління Державного архітектурно-будівельного контролю та такі комунальні підприємства, як Черкаси Інвестбуд, Черкаси Водоканал та Черкаси Теплокомуненерго. А от міському голові залишилися такі департаменти, як житлово-комунального комплексу, фінансової політики, управління справами та юридичного забезпечення, а також управління інспектування, окрім того, він відповідатиме за низку комунальних підприємств та установ, серед яких Челуаш, Суби та комунальне підприємство екологія ще і ще низка інших. Новообраний секретар міськради Ярослав Нищик заявив, що він не готовий, на відміну від свого попередника, стати батьком для депутатів. Для цього, за його словами, він занадто прямий та різкий. Однак він готовий допомагати реалізовувати їхні проекти та чути побажання. Деталі у нашому відео. Я доволі прямий і різкий для того, щоб бути в образі доброго батька. Тому я просто можу бути, скажімо так, помічником депутатів. В людину, яка допомагатиме реалізувати їхні побажання в їхній роботі. На образ батька рано претендувати, і не той, на жаль, чи на щастя, має характер, щоб бути добрим татом для всіх. У Білозірській об'єднаній територіальній громаді відкрили перший ВТГ центр первинної медико-санітарної допомоги. Ремонт старого приміщення зроблений за рахунок державної субвенції і обійшовся більше ніж у 2 мільйони гривень. За словами голови ОТГ Володимира Міцука, в них є і свій стоматологічний кабінет, і рентген і лабораторія. У центрі окремо є кабінети здорової жінки і здорової дитини. Штат теж чималий п'ять сімейних лікарів та п'ять медсестер. У майбутньому планують відкрити і кабінет ультразвукової діагностики. Щоправда, послуги там будуть платними. У Черкасах вщен згоріла маршрутка. Подія сталася 21 лютого. За припущенням представника громадської ради при КП Черкаси Електротранс Валерія Мироненка, автобус Богдан належав приватному перевізнику Чарс авто. Також він повідомив, що подібні дорожні казуси з цим автобусом трапляються вже не вперше. У 2016 році на вулиці Чорновола він зіткнувся із бетонною опорою. На щастя, тоді ніхто не постраждав. 33-річному жителю міста Черкаси, який зачинив у своїй квартирі жінку та бив її, оголошено про підозру. Інцидент стався в одній з багатоповерхівок міста. Чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, наніс жінці тілесні ушкодження, зачинив її у квартирі та незаконно утримував. Коли на місце прибула поліція, він відмовився відкривати їм двері, не реагував на будь-які умовляння і. Продовжував в цей час лупцювати свою бранку. Правоохоронцям довелося вибити двері квартири. Після чого зловмисник був доставлений до місцевого відділку поліції, а жінка до лікарні за скоєне йому загрожує позбавлення волі терміном до п'яти років. Біля нічного клубу Рефлекшн у Черкасах сталася масова бійка зі стріляниною. Пригода сталася близько третьої ночі. За повідомленням прес-служби патрульної поліції Черкаської області, група молодиків щось не поділила між собою, після чого почалися розбірки, які переросли в масову бійку. Потім один із правопорушників дістав зброю і зробив декілька пострілів. Кілька учасників бійки отримали тілесні ушкодження. Один із пораненням був госпіталізований до третьої міської лікарні. Карні патрульним вдалося затримати молодика, який за свідченнями очевидців і щинив стрілянину. Його було доставлено до місцевого відділку поліції. воді річок Сухазгар та Золотоножка виявили кишкові палички та яйця гельмінтів. За повідомленням головного управління Держпродспоживслужби, забруднення річок відбувається внаслідок скиду стічних вод. У поточному році, внаслідок аварійної ситуації на напірно-каналізаційному колекторі міста Золотоноші, значна кількість неочищених стічних вод потрапила у річку Золотоножка. За результатами лабораторних досліджень проб річкової води відібраних нижче аварійного скиду, виявлено відхилення від гігієнічних нормативів за індексом лактопозитивних кишкових паличок перевищення у 14 разів, хімічним споживанням кисню перевищення у 2,2 рази. Як наслідок, зростають потенційні ризики виникнення та розповсюдження інфекційних захворювань серед населення. Загиблий Сергій Соротенко, заступник командира батальйону спеціального призначення Донбас, посмертно нагороджений пам'ятним знаком за заслуги перед містом Черкаси першого ступеня. Відзнаку героя отримала його дружина. Родині загиблого буде виплачено грошову допомогу в сумі 44 тисяч 50 гривень. Окрім того, в міській раді обіцяють розглянути квартирне питання для родини загиблого бійця. Нагадаємо, Сергій Сиротенко загинув 1 листопада 2017 року поблизу Мар'їнки. У Черкасах відкрилася виставка «Портрети добровольців на війні створена відомим художником добровольцем Сергієм Пущенком. Вона експонується у Черкаському художньому музеї, в ній представлено 110 портретів воїнів-добровольців. Усі образи створені з натури з травня 2015 року по квітень 2017-го. На полотнах постали воїни 5-го окремого батальйону добровольчого Українського корпусу Правий Сектор та 5 го окремого батальйону Української добровольчої армії. Перед цим картину об'їздили ще чимало українських міст. З вами була Анна Романенко та щотижневий підсумок новин. Бажаємо вам гарного настрою! Залишайтеся з нами!